Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машійка, і сьогодні за вашим проханням у мене рецепт молочного хліба майже без замісу. Чому я кажу майже без замісу? Тому що заміс тут займає 1,5, максимум 2 хвилини. Як це робиться, що потрібно, все поясню в процесі відео. А поки подивіться, яка чудова м'якушка. Це м'якенький хлібчик, який за своїми якостями дуже нагадує батон. Діти будуть від нього в повному захваті. Ну, якщо вас це зацікавило, з задоволенням поділюся рецептом із вами. Починаємо! У миску наливаю 100 мл теплої води. Додаю 1 столову ложку цукру та 7 грамів сухих розчинних дріжджів або 21 грам свіжих пресованих дріжджів. Все перемішую і залишу при кімнатній температурі, нічим не прикриваючи, на 10-15 хвилин. Дріжджі стали активними, тепер додаю 200 мл теплого молока та 500 грамів пшеничного борошна, а також 10 грамів солі. І тепер починаю поєднувати інгредієнти. Роблю це до тих пір, поки не побачу, що у мисці не залишилося сухого борошна. Це займає максимум до 1 хвилини. І коли ви всі інгредієнти додали докупи, час додати розтоплене вершкове масло. Або в моєму випадку це топлене вершкове масло. У мене 30 грамів. Можна взяти і рослинну олію, якщо хочете. Додаю і поєдную інгредієнти до тих пір, поки ви не побачили, що масло всмокталося в тісто. Обов'язково розтоплене масло має бути не гарячим. Це важливо. Як ви бачите, заміс займає максимум 2 хвилини, на відміну від традиційного хліба, заміс якого займає 20 хвилин вимішування руками. Ось таке тісто вийшло. Миску необхідно змастити або збризнути рослинною олією, покласти тісто в миску, накрити його рушничком чи харчовою плівкою і залишити в теплому місці на 1 годину. Пройшла 1 година, тісто добре збільшилося в об'ємі. Тепер руки необхідно змастити рослинною олією, щоб тісто не липло до ваших рук, і натиснути долонею на тісто декілька разів, щоб вийшов вуглекислий газ. Ну а далі тісто необхідно скласти конвертом. Для чого ми це робимо? Для того, щоб розвити клейковину і у нас вийшла гарна м'якушка. Так як замісу тут не було, то дуже важливо для гарної м'якушки тісто скласти конвертом. Це треба робити з 4 сторін, ось таким ось чином. Трошки натягуємо і складаємо. Потім тісто покласти у миску і накрити знову його харчовою плівкою або рушничком і залишити в теплому місці десь на 40-60 хвилин. Все залежить від температури в вашому домі. Пройшло 40 хвилин, тісто гарно збільшилося в об'ємі. Тепер робимо те саме. Долонею натискаємо на тісто, щоб вийшов вуглекислий газ. Ну а далі все залежить від форми хліба, яку ви бажаєте. Сьогодні я буду робити круглий хлібчик і випікати буду в каструлі. Каструлю собі попередньо приготую, для цього її необхідно змастити або збризнути рослинною олією. Тісто кладу на робочу поверхню. Трошки його обминаю, а потім складаю конвертом. Ось таким ось чином. Одну сторону, другу сторону, третю і четверту. А потім кінці необхідно скласти до центру. Для того, щоб у вас вийшов гарний, красивий, круглий хлібчик. Це робиться абсолютно легко і просто. Але не обов'язково робити хлібчик круглим. Ви можете зробити батон або будь-яку іншу форму, булочки та пиріжки з такого тіста будуть теж чудовими. І трошечки ось так ось защипуємо.
А потім перевертаємо на робочу поверхню швом донизу і трошки підтягуємо до себе декілька разів для того, щоб шви дуже добре запечаталися. Все готово, тепер тісто необхідно покласти в чавунну кастрюлю, накрити кришкою і залишити відпочивати при кімнатній температурі на 30 хвилин. Тридцять хвилин пройшло, тісто добре збільшилося в об'ємі. За бажанням можна трошки присипати пшеничним борошном і обов'язково зробити надрізи. Я роблю один великий і два менші. Потім накрию каструлю кришкою і, увага, покладу в холодну духовку і тільки тоді включаю температуру 450 градусів по Фаренгейту або 230 по Цельсію. Випікаю 45-50 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Мій хлібчик готовий. Випікався рівно 50 хвилин. Кладу його на решітку і дам повністю охолонути. Ну а тепер час хлібчик нарізати і побачити, який він всередині. Хлібчик дуже гарно нарізається, не кришиться, має тендітну, м'якеньку м'якушку, дуже ніжну, і як я вже говорила на початку відео, він дуже сподобається діткам. Підходить для будь-яких бутербродів. Одним словом, рекомендую. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Підписуйтесь на мій інший канал «Файна кухня», посилання залишу під відео. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!